Майже 500 000 українців за тиждень скористались перевагами безвізу з ЄС. З них 21 тисяча громадян перетнули кордон з країнами Євросоюзу за біометричними паспортами. Це дані Державної прикордонної служби. Більша частина мандрівників їхали залізницею чи на власних автівках. Решта подорожували літаками. А от відмовили у перетині кордону за весь цей час лише 26 українцям.